допускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному віддав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само й той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв 1, пішов, викопав у землі ям і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв 5 талантів, і приніс 2 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав 2 талантів. Сказав до нього його пан, гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже, пане, 2 таланти дав ти мені, ось 2 придбав я. Сказав до нього пан його, гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди у радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 1 талант, і каже, пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю, ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього, лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, узяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. А в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіть зубів. Сказавши це, він додав, хто має уші, щоб слухати, нехай слухає. Щось ми зробили, щось сказали, щось нам сталося.
розпричинило комусь біль, обіду, образу, хтось когось зрадив, хтось когось скривдив. І ми про це цілий час думаємо. Думаємо над тим, як ми зле зробили. Це нас мучить, бо кожний і кожна з нас має сумління. І нам сумління говорить, коли ми щось злого зробили, то нам говорить, ти зле зробив. І ми свідомі того. Ми перепрошуємо. Ми просимо в Бога прощення. Ми сповідаємося. А після того ми далі над тим думаємо. Думаємо над тим, і чому я то зробив? І чому це мені сталося? І як я би хотів, щоб того не було? І ми себе мучимо тим. Навіть якщо ми висповідалися, навіть якщо ми просили в Бога прощення і отримали Боже милосердя, ми далі тим журимося. І це є великою проблемою нашого життя. Але живемо не тільки в минулому, живемо також і в майбутньому. Пожуримося, а що буде? А що буде, якщо щось нам станеться? Якщо я не дам собі раду? Якщо хтось помре в мені в родині? Якщо хтось захворіє? І журимося, і тим, що ми журимося, ми завжди є десь. То в минулому, то в майбутньому. Але святий Павло з нас закликає жити у теперішньому. Бо що б не було, скільки б ми не жалували за те, що сталося, воно відстатися не може. Те, що я зробив учора, сьогодні не можу змінити. Минуле – минуло. І ми не можемо його змінити. І нема сенсу жаритися ним. Це нічого не допомагає. Це нічого нам не дає. Це нічого не міняє. Так само, що до майбутнього. Ми журимося, а що буде, якщо? Але ми навіть не знаємо, чи буде це майбутнє. Чи ми доживемо до завтрашнього дня. І все це є велика втрата часу і енергії. Натомість, святий Павло каже, ось тепер є час сприятливий, ось тепер є день спасіння. Іншими словами, теперішня хвилина є одинока хвилина, в якій можемо щось зробити. І можемо щось змінити. І це треба пам'ятати. Що тільки в теперішній хвилині ми можемо щось змінити. Якщо я згрішив у минулому, я можу тепер сказати Богові, перепрошую, каюся, прости мені. І це є спасіння. Коли Бог мені прощає, вже немає того гріха. Так само, що до майбутнього. Замість журитися тим, що може евентуально статися, краще в теперішній хвилині подякувати Богові за цю хвилину, яку ми маємо, яку ми реально маємо. Бо коли ми дякуємо Богові за Його любов, то це нас усвідомлює,
що ми не самі у світі, що є Бог над нами, і що Бог опікується нами, і навіть коли є в нас гріхи, що Він нам прощає ці гріхи. Але все це відбувається в теперішній хвилині. І найважливіше є це, що в теперішній хвилині ми можемо все змінити. Бо це, мабуть, одне з найважчих терпінь людини. Вона думає, що вона приречена. Вона думає, що тому, що в минулому щось зробила, то тепер інакшою не може бути. Це є велика неправда. Це є великий обман, це є самообман. Бо все може змінитися. Очевидно, можуть не змінитися обставини, в яких ми живемо. Як хтось когось убив, чи хтось когось скривдив, то наслідки можуть залишитися. Але це не означає, що ми мусимо далі так робити. Ми можемо змінитися. І в тому ж є добра новина нашої віри. Що все може змінитися. І ми можемо змінитися. І ми можемо бути кращими. Але треба жити в теперішній хвилині. І пам'ятаємо, що Бог є присутній у теперішній хвилині. Коли Він появився Мойсеєві, а сьогодні є між іншим пам'яттю того пророка Мойсея, і Мойсей спитався, як тебе звати? І він сказав, я той, хто є. Не той, хто був, не той, хто буде, я той, хто є. Тому що у Бога є завжди теперішній час. Ось тому, дорогі сестри і брати, стараємося по-іншому думати про своє життя. Не піддаватися якійсь розпачі, безнадійності, цинізмові, байдужості. Намагаємося завжди пам'ятати, що Бог, наш Бог є великий. Він може все змінити. І нас може змінити. І нас може зробити краще. І ми можемо бути краще. І ми можемо побороти свої хиби і труднощі. Завжди за Божою допомогою. Ми стараємося не жити в минулому, залишити минуле минулому, усвідомити, що ми нічого вже не змінимо, не журитися майбутнім, яке не знаємо, чи ще будемо мати, а жити лише у теперішній хвилині. І в теперішній хвилині любити. В теперішній хвилині прощати. В теперішній хвилині чинити добро. Бо теперішня хвилина – це час сприятливий. І сьогодні є день спасіння. Dear friends, today's gospel speaks about a parable that Jesus spoke about the 10 talents, about the talents in which a landowner gave his servants. To one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. When he came back, he demanded of them that they tell him what they did with it. The one who had 5 used these talents in order to gain another 5. The same as the one who received 2. But the one who received 1 talent went and buried it.
wasted it. But there is a strange sentence in all of this, because when the Lord heard that the man wasted the talent, he gave it to the one who had 10 talents, because he said, the one who has will have even more. And we might wonder about this. We might ask ourselves, what's going on? Is this an example of the worst kind of capitalism, where the rich get richer and the poor get poorer? It would seem so if we look at talents as a sum of money. But that's not the point of the parable. The point is this: the talents are a symbol of God's mercy. And God's mercy is a gift. And this gift we can only receive. We cannot possess. And what we need to do with it is, when we receive a gift of the Lord, we must share it. And that's the idea of the talents. The one who shared God's mercy, well, God multiplied it. But the one who took it as his own possession, he squandered it. He wasted it. And you see, and that's the idea of the parable. And what Jesus wants to teach us is that everything in life is a gift. It's a gift from God that we need to use as good stewards, not holding them for ourselves, but sharing them with others. Sharing what we have, whether it is our possessions, whether it is our own talents, our know-how, or whether it is supporting someone, helping someone, but sharing God's gifts with others. And this mold that starts growing, because this is all a gift of the Lord. And the Lord told the apostles, you have freely obtained, you have freely received, and thus freely give it away. So dear friends, let us look at our lives in a different light and recognize that everything is a gift from God, which if we want to really profit by it, we must give it to others. And as we share it with others, we will grow richer in God's gifts, in God's mercy. Amen. Слава Ісусу!